Я сьогодні повішу гамак, тому що я полізу наверх, щоб перевірити канат. Нормально тримається, не впаде. Я перевірив канат, і він нормально тримається. Канат перевірити буду, але не буду показувати вам. А тепер будемо чіпляти гамак. Ось вже готовий гамак. О, мені прийшла ідея заробити гроші, щоб купити собі електрошокер. Тепер я покладу дах на альтанку. Що до чого? Що туди, що туди? А, не знаю. Так, тут туди, мабуть, та ні. А може сюди. Такі важкі і мокрі, величезні. Ну, поїхали наверх. Є 6 стержнів і треба на них покласти дах. Так, це куди? Туди? Або сюди? Не знаю.
жиє. Тепер другий. От тепер залишився оцей маленький дашок. Тепер готово. А чи не заробити мені ще трошки грошей? Зараз зроблю собі нормальний сачок. Зробив. Заробив. Я і це зробив. О, заробив. Клас. Тепер в мене 1500 гривень. Опа. Заробив. І у мене вже 2000 гривень. Ну що, друзі, я збираюся додому, і я заробив 2000 гривень. А ну, що це таке? Ну що, друзі, перевіряйте гроші, не відходячи від каси, а то бачите, що я заробив.